Вітаю вас, дорогі автолюбителі. Сьогодні ми поговоримо про те, як встановлювати логотипи. І зокрема, будемо розглядати це окремо. Адже виявилося, що різні підверсії і версії магнітол компанії Jansun мають різні способи зміни логотипу. А проблема, тому чому немає логотипів більше, пов'язана з авторським правом. Це заборона, яку зробили автовиробники. Подякуйте їм. Сьогодні розглянемо перший варіант. Перший варіант це у нас буде, ось якщо у вас таке маркування. Це може бути XT892, XT802, немає значення, але без буквівки G. 2 ГБ оперативки вище. Тобто для 4G версії ще не тестували, а для Wi-Fi версії вже перевірили, метод працює прекрасно. Що нам знадобиться для цього? Нам знадобиться USB-порт і одне окреме меню, а також правильно підібраний файл. І тут є деякі нюанси, і, до речі, вони непрості, ми з вами попрацюємо над ними. Перше, що ми повинні з вами зараз зробити, це створити файл. Наприклад, там потрібен файл саме PNG. Давайте спробуємо зробити файл PNG. Я використовую для цього принтскрін, але можна завантажити файл PNG з сайту. Далі ми робимо скріншот, наприклад, тут нашої компанії. От саме такий логотип я встановлю. Заходимо, зберігаємо його, наприклад, під ім'ям 4.5 формат PNG. Нова папка є зберіг. Наступним кроком потрібно змінити його. І тут є важливий нюанс. Я використовую будь-яку програму, ви можете цю використати, ось вона називається, ви її бачите, да? imageonline.com.ua. Так, заходимо, обираємо потрібний файл. Ось він. І треба зробити розмір. Розмір робиться по розміру дисплею, це важливо. В даному випадку це дисплей 1024х600. І тут важливо, треба, щоб було ось такий спосіб резини точно указаних розмірів. Якщо, наприклад, програма змінить більш якісні розміри, бо нібито побачила, що це добре, то це не підійде. Обираю PNG і зберігаю файл. Завантажую цей файл. Називаю його ZXZ, Z logo. Так, logo. ZXZ, Z logo, PNG він буде у мене, да. Так, є. Зберігаю його. Так як в мене там уже є такий, він зберігається. Наступним кроком йдемо до магнітоли. І тут є теж важливий момент. Ми підключаємо його в USB флешку. USB флешку. І далі заходимо в налаштування. Після налаштувань система. Далі про планшет. І тут є локальне оновлення. Не CAN Update, не бездротове оновлення, а локальне оновлення. І якщо ви правильно все знайшли, отут буде вже стояти галочка. Якщо галочки тут не з'явилося, саме при виборі логотипу ви ставите, вона має стати червоною. Якщо вона не з'явилася, значить файл, який ви зробили, не підходить. Або по розмірам, або назва неправильна. Робимо оновлення, після чого пише, що логотип встановлено. Натискаємо. Наступний крок, потрібно перезавантажити магнітолу. Зараз під руками в мене чи є чим натиснути. Так, ось тут у нас є ресет. Натиснув ресет, перезавантажуємо, чекаємо і в нас зараз з'явиться логотип. Ось, будь ласка. Цей логотип буде встановлений, він буде працювати без флешки в подальшому. Ось такий простий спосіб, але він працює для
Магнітол, я вже говорив, XT з маркуванням. Зараз це оновлена версія. І, до речі, може працювати з іншими версіями, можна спробувати, якщо така технічна можливість є, але там інше може бути локальне оновлення. Ми випустимо декілька серій по різним версіям магнітолу. Дякую, що переглядаєте. До зустрічі. Не забувайте нам віддячити, поставивши лайк. До побачення. Слава Україні!